Про чудові сіднички. Мама казала правду. Історія з йогуртом візитом містера Тага аж ніяк не завершилась. Про мене написала місцева газета. Заголовок на першій сторінці повідомляв У центрі міста 11-річний терорист підірвав йогуртову бомбу. Тепер я знаменитість. Нехай не всесвітня, а тільки в масштабах нашої вулиці та все ж. «Учора вечері до нас навідалися полісмени, влаштували мені справжній допит. Правда, коли вони зрозуміли, що я ніякий не терорист, а вибух був усього лише дурнуватим випадком, то посміялися та й пішли собі. Як з'ясувалося, трохи згодом вибух стався через недогляд ланцелота. Очевидно, на дні бідона, в якому він колись робив пиво, залишилася дріжджова закваска. Залиті теплим козячим молоком дріжджі почали бродити, виділяючи при цьому газ. Газу ставало все більше і більше, аж поки не зробився бабах Тато сказав, що газ виділяється внаслідок хімічної реакції. Відтак я влаштував публічний урок хімії. От як би у школі уроки хімії проходили настільки ж ефектно, адже було б куди цікавіше, чи не так. Особливо, якби реактиви виливалися на вчителя. Дивна річ, але посмітюшка, здається, була в курсі останніх подій. Запитаєте, яким чином? Не знаю. Йогуртового вибуху вона не бачила, та й газет коза читати не вміє. Але, може, вона розуміє людську мову, а значить, про все дізналася з наших розмов. Сьогодні коза дивилася на мене з якимось сумним докором. Так ніби хотіла сказати, як ви могли так вчинити із моїм дорогоцінним молоком. Як би там не було, але я таки зробився знаменитістю в масштабах околиці. Однак, здається, сирочок має шанс стати справжньою телезіркою. Сьогодні татусь якраз був удома, до нас завітала якась незнайомка. Сирочок уже якийсь час дріботів за татом, примовляючи злоцок мокли, соцок піпі. Однак тато перекидався глухим, тому що він страх, як не любить міняти підгузки. Врешті наполегливі сирочка взяла гору, тато здався. Як тільки татусь привів до ладу сирочкові сіднички, у двері хтось задзвонив. Підхопивши малюка на руки, тато поспішив відчиняти. У дверях стояла молода жінка. Побачивши тата із сирочком, вона аж руками сплеснула. Ось де ти дорогенький, радісно вигукнула вона. Саме твою дубцю я й шукаю. Любий мій, твої сіднички найсимпатичніші у світі. Бачили ви в цю мить вираз татового обличчя. Татусь зашарівся весь аж до кінчиків своєї рудої шевелюри. Попри те, він силкувався щось відповісти. Де, де, дякую, пробелькотів він. Ніхто досі не казав мені таких слів. А е, і ваші сіднички також дуже симпатичні. Тепер уже гостя витріщилась на тата. Перепрошую, мовила вона спантеличено. Досі я спостерігав за цими подіями збоку, але тепер вирішив втрутитись. Тату, мовив я стиха, смикнувши його за рукав. Мені здається, ця пані мала на увазі сирочкові сіднички. Ага? Сирочкові? перепитав татусь, ти так гадаєш? Сказавши це, татусь знову повернувся до гості. То вам подобається сирочок? Незнайомка й досі не могла второпати, про що йдеться. Моє припущення і батькове запитання геть збили її з пантелику, тож вона тільки розгублено кліпала очима, позираючи то на мене, то на татуся. Я що, подібна до сироманки? запитала вона нарешті. Ви думаєте, я зайшла просити у вас сиру? Запевняю вас, у мене вдома вистачає власного. Ось наш сирочок, перебив я незнайомку, показуючи на братика. Запала тиша. Гостя з підозрою подивилася на малюка, тоді на мене, а далі на тата. Його звати сирочок? запитала вона. Ми мовчки кивнули. Але чому? Бо він пахне, відказав, не зморгнувши оком та Та ні, засміявся я і розповів історію про народження близнят у підсовозі. Обличчя жінки освітила усмішка, а далі вона й зовсім розреготалась. Ну, і кумедні в них імена, сміялась вона. Ну, й жартуни ви всі. Дякувати Богу, саме жартуни, бо я вже, вибачте, подумала, що потрапила в якусь божевільню. Не тіштеся завчасу, бо так воно і є, почувся голос мамусі, яка з'явилась у дверях із другим малям. Знайомтеся, це помідорця, сирочкова сестричка близнючка, а їхні справжні імена Джеймс і Ребека. Фека Бека радісно привіталася помідорця. Ні, донечко, забідкалась мама. Як треба вітати гостей? Треба казати привіт. Ану, привітайся гарно. Фекабека знову весело вигукнула помідорця. Гостя щиро розсміялася. О, яка голосиста, сказала вона. Боже, які милі ці діточки, ага, милі, зітхнув татусь. Це тому, що вони чужі. Не звертайте на нього уваги, кинула мама. Гостя усміхнулася трохи знічено, а тоді заговорила. Днями я випадково дивилася телепередачу про, ну знаєте, про надокучливих сусідів, і побачила там сироч, ой, тобто Джеймса. І тоді я відразу сказала собі, це якраз такі сіднички, які мені потрібні. Ой, ну що ви відказав тату з тоном справжнього знавця. Сирочкові сіднички будуть для вас явно замалі. Та й навіщо вони вам? Ваші власні, повірте мені, дуже навіть апетитні. Зараз же припини, цитнула на уся мама. Нехай, я не ображаюся, хихикнула гостя. Здається, ваш чоловік баламут хоч куди, правда? Не знаю, сказала мама. Та краще б вам його не провокувати. Жінка знову грайливо хихикнула, а тоді промовила вже цілком серйозно. Насправді я маю до вас ділову пропозицію. Сподіваюся, вона вас зацікавить. Річ у тім, що я працюю в дамперс. Компанії, яка виробляє одноразові дитячі підгузки. О, ми якраз такими користуємося. Чомусь зрадів я, поглянувши на батьків. Зараз ми саме шукаємо гарненького малюка, котрий став би лицем нашої фірми в новій рекламній компанії. Ну, не зовсім так виправила себе гостя. Сміючись, насправді ми шукаємо не лице, а сіднички нашої фірми для реклами нової лінії одноразових підгузків. Жінка нахилилась до сирочка, уважно розглядаючи його голий задочок. Ідеально, я передивилась уже сотні дитячих сідничок, але саме в цієї дитини сіднички справжня Мона Ліза у відповідній номінації. Ми були б раді бачити його задок у нашій рекламній компанії. Ви не жартуєте? перепитав татусь, який відчутно пожвавішав, і ваша компанія готова за це платити? А як же? запевнила жінка, до того ж дуже щедро. Гаразд, добре, а що ти скажеш на це, Брендо? Мені здається, що це цікава ідея. Вибачте, але ми й досі не знаємо, як вас звати, звернулася мама до гості. Джингл, Джингл Трінкет», – усміхнулась мисливиця за дитячими сідничками. «Джингл Трінкет?» – здивувався тато, і після цього ви стверджуєте, що сорочок кумедне ім'я. Але ж так воно і є. Сирочок це таке кумедне ім'я, мало не одночасно промовили мама і Джингл. Здивовані такою одностайністю, жінки якось ми дивилися одна на одну. Тато нарешті опустив сирочка на підлогу, а міс Трінкет вручила татусеві візитну картку. Це адреса студії. Приходьте, якщо зможете, завтра. Далі вона схилилася до сирочка. Бувай здоровенька, дупонько гарненька. І вашій дупанці теж найкращі, побажання не витримав татусь, щиро посміхаючись. Отакоє. Не може татусь без своїх жартів. Бачили б ви, як на нього глянули джингл і наша мама. Здавалося, що поглядом його зараз спопилять джингл або заморозять мама. Не дочекаюсь завтрашнього дня. Нас покажуть по телеку. Ну, принаймні сирочка. Йому явно світить кар'єра телезірки. А бути братом телезірки це майже те саме, що бути власне телезіркою.